До заходу долучилось понад 160 артистів різного віку. Серед них були як досвідчені метри, так і молоді початківці. Концертна програма складалась із 26 художніх номерів. Артисти виступали із промовами, співали та танцювали. Олександр Віталійович дуже тяжело болен. Ми вирішили зробити такий благотворительний концерт силами ведучих артистів міста Миколаєва. Я чекав, що, можливо, хтось відкажеться. Але, к моєму удивленню, ні єдиний артист, ні єдиний учасник, ніхто не відказався від цього. Мне пришлось просить многих, поскольку это на общественных началах все. Дай Боже радости, светлой радости кожному сердцу и кожному дому. Вхід на концерт був безкоштовним. Усі охочі долучитися до благодійності мали можливість залишити пожертву у спеціальних кошиках. 18-річна Марія не лише передала власні гроші на лікування журналіста, а й вирішила допомогти популяризувати збір коштів. Ну, по життю я небайдужа. І мені не важко комусь допомогти. Це важливо як для самої особистості, для своєї соціалізації, розвитку. І коли ми допомагаємо собі таким чином і людям, ми покращуємо стан в нашій країні. Підтримали Олександра Віталійовича і члени ініціативної групи літературного проєкту «Обдаровані мудрістю». Останні дві частини цієї книжкової серії створили саме завдяки співпраці із заслуженим журналістом. Тож кошти з продажу видань вирішили передати на його лікування. Літературним редактором у нас був Топчий, дуже активний чоловік. Плюс він к цій книзі о Зебіке, от останнє, да? Он скомпоновал один фильм из трех фильмов, которые он заснял в свое время, встречаясь с Зебіком. За результатами благодійного концерту активістам вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Усі виручені кошти передадуть Олександру Топчію, який вже розпочав лікування в Києві. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.